Вже більш ніж 10 років Микола Маліков знаходиться на першому місці в черзі на власне помешкання. 20 років військового стажу, 2 повні роки війни в Афганістані та численні військові відзнаки не допомагають у відновленні справедливості. Законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, передбачено, що учасники бойових дій, до яких відноситься Маліков, отримують за рахунок державного кошту квартири або вже на даний час з 15-го року вони мають право на отримання грошової компенсації за житло, яке вони не отримали. Коли я став на очередь на льготну жилищній комісії, я був 39-й. Я ждав, поки дадуть квартири інвалідам-афганцям. Я не просив. Я ждал, когда очередь подойдет афганская моя, девятая. Подошла в 2008 году. Квартиру мне не дали. Став в чергу на квартиру ще в 91-му році, розповідає він. І ось вже майже 30 років вимушений з жінкою жити на орендованих помешканнях, хоча по закону має право на власні метри квадратні. Ми були у Кольчині на квартирі. Ми жили у брата двоюрідного. Це є світ і люди, навіть сільська рада це підтвердить. Ми у Мукачеві, по Гайдінова, там і сме. Ви знаєте, що то швидко гроші. До января місяця ми ходили кучуючи. У январі вже місяцю син каже, хватить, мамо. На даний час склалася в нього така ситуація, що він прописаний у сестри дружини, проживає у сина свої діти, вже є внуки. Склалася така ситуація, що йому практично вже ніде жити, щоб не зробити незручності своїм рідним. Та й в 2014 році, коли їм нарешті запропонували квартиру, не обійшлось без казусів. Квартири вже був власник, хлопець сирота. Сім'я Малікових не розуміє, чому для отримання свого законного житла вони повинні когось знедолити. Виходить, що треба було цю квартиру відсуджувати і хлопця виселити, і щоб нам дали квартиру. Суда не було і ми так не отримали квартиру. Ми вирішили у сироти квартиру не відбирати. Оббігали всі інстанції. До міської ради зверталися неодноразово. Та відповідь коротка – квартир нема і не буде. Ми кожен квартал ходили у мерію нашу за 28 років. Що пройшлий рік, ми вже пішли раз у рік. І тепер пішли ще один раз. Андрій Вікторович Балога, мер мого міста Мукачева, сказав, що не ходите, квартиру вам не будете і не ждите. Нічого нам не предлагав. Голова спілки ветеранів Афганістану каже, що поки що сподіватись на швидке отримання квартири не варто. Субвенції афганцям виділяють з бюджету лише за наявності в них першої чи другої ступені інвалідності. Прості учасники бойових дій під виплати поки що не підпадають. Цього року Українською спілкою ветеранів Афганістану, Закарпатською організацією, розроблена програма по забезпеченню цієї категорії квартирами або грошовою компенсацією. Програма розроблена, передана до обласної державної адміністрації. Державна адміністрація цю програму виносить на сесію обласної ради. Якщо депутати затвердять цю програму і виділять якісь кошти, тоді почнеться рух в напрямку забезпечення житлом саме категорії учасників бойових дій. В пошуках справедливості сім'я Малікових вже багато років звертається до різних чиновників і здаватися не збираються. Кажуть, що рано чи пізно, але отримують омріяне житло.